Минув майже рік. Подавай уже на розлучення. Він зраджує тебе з секретаркою у кожному відрядженні. А ти хіба не помилялась? Готова, мамо? Яке важке. Тримаю. А ви... Ну, я ваш сусід, живу у свого дядька. Але ж ти не місцевий. Ні. Мої батьки загинули в аварії. Довчатимусь у вашій школі. Боже, ви така красива. Ой, вибачте, я... це просто... Нічого. Мені вже давно ніхто подібного не говорив. Тоді я радий, що сказав. Коли втрачаєш рідних, ти просто не знаходиш собі місця. Прошу, не йди. Жодних правил. Докорів. Лише ми. Слухай, ну, я піддалася пориву. Я ж доросла, я мала зупинитись. Від Universal Pictures. Директор Ворен. Згідно з вашим проханням, Ноа Сенборн тепер ваш учень. Кевін, ти щось відправляв з мого аккаунта? Схоже, його хтось хакнув. Раджу змінити пароль. Наступного року. Твій батько часто приходить? Так, часто. І ти забув, що він тебе кинув? Ось і я. О, Боже. Що сталося? Я втрачу роботу. Сина. Життя. Одержи місць. Як ніколи. По-твоєму, це якась весела гра? Я ніколи тебе не відпущу. Ні! Близька. Відчепись від мене! Фатальна пристрасть. Хочеш маминого печива в дорогу? Люблю мамине печиво. З 22 січня у кіно.